Зараз ви дізнаєтесь про один з найгучніших рейдів команди стоп-корупції. Боже мой, ти що, блін, придурок, відпусти його, пожалуйста, ти ж ідіот, ти ж чиновник. Який спричинив всеукраїнський резонанс. Іди сюди. Сіла тут побою. Надо вернуть смертную казнь. Ви хочете до самосуда довести? Та все по порядку. Команда «Стопкору» започаткувала власну традицію. Ми збираємо представників нашої команди з усіх регіонів України і рушаємо до корупціонерів. «Стопкор» неодноразово робив сюжети про корупцію на Дніпропетровщині. Це завжди супроводжувалось нападами та погрозами журналістам. А після одного з наших розслідувань нашому активісту вщен спалили автівку. Окрім місцевих активістів, долучили осередки з Київської, Харківської, Херсонської, Чернівецької, Черкаської і Донецької областей. Перше на черзі – місто Марганець. От колеса вигоріла от ця вся частина машини. А сліди взлому? Сліди взлому, так. Да, вон там видно внизу, з тої сторони було добре видно. Виламаний нижній час, нижній ліст, він був приварений. Виламано і оттуда заліт. Машину Сергія спалили після того, як він взявся за сміттєву мафію Марганця. Журналісти «Стопкору» підтримали його у цій боротьбі. Ми встановили, що місцеві корупціонери заробляють на махінаціях зі сміттєзвалищем. Стежки провели до міського голови Марганця Олени Жадько і місцевого депутата Олександра Бондаренка. За своє розслідування і втручання у їхні корупційні схеми ми отримали по камері. Виключи камеру спочатку, а потім будемо розмовляти. Здесь просто, ну, какая-то коррупционная целина, я бы так сказал. То есть какие-то непуганные совершенно дикие звери, которые сжигают машины, вот, уничтожают имущество, избивают активистов. Всех, кто просто против, кто поднимает голову, вот, сразу идет жесткое противодействие. Розслідування цих злочинів триває майже рік і постійно гальмує. Запитати про безлад у місті ми вирішили у міського голови. Справа була закрита. Вам не здається, що це дивно? Коли здається, що треба хреститися. Послухайте. Не здається. Лише за втручання Генеральної прокуратури цю справу поновили. Бо була відповідна вказівка. Що зробили? Від кого вказівка? Що би її поновили? Що ви зробили? Від кого? Від Юрія Віталійовича Луценка. А ви навіть не знали про те, що її поновили? Ні, поновлюйте ще раз. То ви, мабуть, взагалі нічого не знаєте. Зрештою, перелякана пані Жадько попросилась у наші ряди. Ви замусите протокол, що я ваш член вашої організації. І викликала керівника поліції відзвітуватись перед «Стопкором». Хочуть вас заслухати з приводу спаленої машини Хникіна Сергія Олександровича. І нападу на знімальну групу. Та увага! Поки чекали керівника поліції, з'ясували, що в Марганці на журналістів вже нападали. Вийшов представник міської влади, чи тоді я не знаю, ким він був, Катко. Зайшов до цього кабінету, вдарив по камері і також він побився ще й жінкою. Ця справа на якій стадії зараз? Закрита. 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 І нікого це не цікавило тоді. Начальник поліції помітно розгубився на першому ж запитанні про спалену автівку. Чому не проводились огляди місця події? На цьому огляді 3 місяці пролежали перчатки. На огляді? Місце події повинно зразу було. Проведені в даному, наскільки я в тому провадженні заслуховував, там проведені 2 або 3 огляди. Присутні 2 огляди проведені. Я нічого не бачили. Ну, я ж, ви там були ж присутні, я ж не був присутній. Не був присутній, в тому та й діло. Врешті, обидві справи начальник поліції пообіцяв взяти під особистий контроль. А ми прямуємо далі. І випадково стикнулися із так званим сміттєвим королем. Це він, Олександр Бондаренко. Стопкорівці наздогнали порушника. Після цього депутат, вочевидь, побоявся залишити авто. «Стопкор» викликав поліцію, а довкола почали збиратись люди. Сказав, говорю і буду говорити. Смерть? Надо вернути смертну казнь. Потому що все дозволено. Потому що это, вот это все. А чого вже сидів 10 років? Это беспредел. Серед натовпу побачили ми і Віталія Бондаренка. Того самого, що торік нападав на нашу знімальну групу.
Як справа? Коли пан Бондаренко зрозумів, що бити його не будуть, він наважився на своєрідний коментар. Та тебе, да п***ца, понимаешь? Та п***ца, ты п***ца. Ты п***ца вместе со своими садыковыми п***цами, понимаешь? И всем остальным. Нашому активісту викликали швидку, але поліція не наважувалась витягати депутата із автівки. Щоб оформити дорожньо-транспортну пригоду на місцевого князька, з'їхалось все керівництво прокуратури і поліції міста. Правоохоронці нічого не робили цілих 2 години. Встановіть його лічність, перевірте його документи, є у нього права, є у нього техпаспорт для початку. Соблюдайте, будь ласка, процедуру. Обратіться до нього, представте, попросите документи. Ну що це таке? Ну, я мушу за вас робити вашу роботу. Це стандартний законний порядок дій. Тим часом натовп лише збільшувався, а представники СтопКору нагородили корупціонера заслуженим призом. Слухайте, Бондаренко більша голова, ніж все. Зрештою, порушника перетягнули до автівки поліції. Можливо, тепер прізвисько сміттєвого короля у Олександра Бондаренка зміниться на інше. Та не встигли ми підготувати сюжета до ефіру, як на нашого активіста в Марганці знов напали. Невідомі просто неба кинулись на чоловіка та без пояснень його відлупцювали. Тож СтопКор незабаром знову повернеться до Марганця. Наступна зупинка рейду СтопКору – місто Дніпро. Там наша команда викрала корупційну схему на сотні мільйонів гривень. Держтендери на ремонтні роботи по місту віддали фіктивним фірмам. В результаті ані ремонту, ані навіть договорів з підрядниками. Лобіював таке рішення заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Після скандалу у його декларації з'явився будинок в 200 квадратних метрів. Вибрали самий плохой і показали. А чому не показали, де зробили хорошо, де зробили ідеально? Чому не показали? Чому? А ви не знайшли. Давайте я вас сьогодні поїду, ви посмотрите. От любой, давайте зараз вам ткну пальцем в ремонт, і ми поїдемо посмотрим. При першій зустрічі зі СтопКором чиновник спочатку закидав нас обіцянками показати договори з підрядниками, а потім замовив проти нас відеоролик, в якому нібито викрив змову між журналістами і своїми опонентами в місті. Ось чим закінчилася його обіцянка показати зроблений ремонт. Ось ця фігня, вона отак от відтопирювалася. Кусок рубероїда. Так, да, і вони усім красиві, раз-раз-раз, швидко заділили. Сергій, тобто це сьогодні перед нашим приїздом відремонтовано? Да, за час, за два до вашого приїзду, ці ж ребята, вот, ну, дабы не дати вам можливість зняти, як воно було. Ми повернулись до пана Лисенка, аби він таки оприлюднив договори з підрядниками і вибачився за наклеп в адресу СтопКору. Натомість заступник міського голови втікав від нас, щоразу намагаючись штовхнути чи вдарити журналіста. Пізніше Лисенко заштовхнув до себе в кабінет місцевого активіста. Першим руки розпускав саме заступник міського голови. Хочу з вами поговорити. Йдемо, давай, пошли. Ні, садім. Снимай. Ніхто тебе не хватає. Знімай, що ти робиш? Вы же мне ворвались, что меня пригласили. Я вас так хорошо пригласил, пожалуйста, не трогай меня руками. Драка. Боже мой, ты что, блин, придурок, отпусти его, пожалуйста. Ты что, идиот, ты же чиновник. Поки журналісти писали заяву на неадекватного чиновника, прийшов міський голова Борис Філатов. І те, що відбулось далі, вийшло за рамки здорового глузду. Іди сюди. 424 квадратные метра. Филатов побоюсь.
Філатов і Лисенко брехали, що міський голова буцімто не брав участі в бійці. Та Філатов чомусь на публіку ховає руку під піджаком. Я був, але позже, після того, як события произошли. Во время інцидента Бориса Філатова не було. Поїздка до Дніпра не дала очікуваного результату. Стопкор не добився копії договорів із фіктивними підрядниками. Але нам вдалося показати справжнє обличчя місцевої влади і правоохоронців, зокрема. Як на це реагувати, залишаємо на ваш розсуд. Остання зупинка – селище Кринички. Місцевий екс-начальник відділу Держгеокадастру Михайло Жиленко організував аферу із земельними ділянками. Ветерани АТО залишились без землі, а мама завдяки люблячому синові отримала аж 9 ділянок. В чому нарушення закону? Тому що я мамі своїй сказав, що мам, є така стаття земельного кодексу, і ти можеш оформити собі земельний участок. Я її проінформував, що вона може використовувати таке право. Рік тому Жиленко пішов з посади, але вже в грудні він відновився через суд. Тож команда Стопкору направилась до Криничок, аби не допустити корупціонера назад до ласу і годівниці. Та Жиленка і слід простиг. У відділі Держгеокадастру його не бачили. Він сюди не приходить, постійно не общається, тому що у нього в голові мислить. Не говорять про Жиленка і його подільники. А що можете про нього розповісти? Ми журналісти проєкту «Стопкор» на цьому каналі. Да, шукаємо. А, ні, я зрозумів, я коментарів не даю. За словами місцевих активістів, повернення Жиленка підтримують у райдержадміністрації Кринишок. Голова установи спілкуватись зі «Стопкором» відмовився. За нього віддувався заступник. Своє право на землю реалізував. Я своє право реалізував. Реалізував. Я не реалізував. Я ти реалізував, Зоря. Ти реалізував. Богдан реалізував. Приїхав і швидко реалізував. Молодець. А чому ці ребята, які просто стесняються зайти, вони не хочуть просити, да? Тому що ну, не привикли просити. 25-та бригада – це збройні сили, це десант. А вони не реалізували. Ти старшина, який відсіджувався в тилу, реалізував, а ребята десантники на передовій не реалізували. Чому? Знайти корумпованого чиновника нам не вдалось. Але поїздка не пройшла дарма. Ми розвінчали міфи про чесних чиновників, поставили на місце корумпованих депутатів і дали зрозуміти, що повернення корупціонерів не допустимо. Завершилась друга хвиля подачі електронних декларацій. Свої статки показали більше 800 тисяч чиновників, серед них і голови сільських рад. Тепер, за законом, якщо вони не показали щось цінне в декларації або взагалі її не подали, їх можна посадити за грати. Я міняю машини, починаючи з 86-го року. І за цей період я змінив їх десяток. Короче, у них до х**а квартира. Ти іменно знаєш, що старша, по-моєму, тут точно вона живе. Хочу ставати головою сільради, щоб що так просто отримати голу зарплату. Ми проаналізували подані декларації і відправляємось в наближені до Києва села, щоб показати, як живуть місцеві народні обранці. Чабани, Зазим'я, Щасливе, Петропавлівська, Борщагівка – всі вони знаходяться в 30 кілометрах від столиці. І статки в деклараціях місцевих чиновників точно варті вашої уваги. За декілька хвилин ми розповімо, скільки грошей може заробити 30-річний правитель села, в яких будинках живуть місцеві народні обранці, які фірми зареєстровані на їхніх родичів, та як ці фірми пов'язані з сільськими радами. Знайомтесь, голова Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради Кодепський Олексій. Він більше схожий на довічного правителя, адже пан Олексій господарює в своєму маленькому королівстві вже понад 30 років. Завжди привітається, все привітне, я не можу сказати нічого поганого. Тут живу вже 12 років, теж перше було протестувати, щось писати. Я добре знаю і зворотні сторони. Але перейдемо до фактів. Це електронна декларація сільського голови за 2016 рік. На одному рахунку майже 1 800 000 гривень, на двох інших ще по 200 тисяч і 120 тисяч готівкою. Плюс до цього кілька тисяч у різній валюті. Загалом в пана Олексія задекларовано, вдумайтесь в це, 2,5 мільйони гривень. Це при зарплатні 15 тисяч гривень на місяць. В паперових деклараціях ми у кращому випадку побачили б лише загальні суми та те майно, яке належить чиновнику згідно з реєстром і без подробиць про дорогоцінні речі.
А от в електронній декларації чиновник повинен обов'язково показати всі об'єкти нерухомості, навіть незавершене будівництво, ювелірні вироби, твори мистецтва, електронні пристрої, подарунки дорожчі 160 тисяч гривень, фірми, власником яких є декларант або члени його сім'ї, будинки та машини, якими він користується, але які можуть йому не належати, кошти на всіх банківських рахунках і всю готівку. В декларації Олексія Кодепського також є домівка на 575 метрів квадратних, яка належить його дружині. Ось ця садиба з висоти пташиного польоту в елітному районі села Чайки, прямо поруч з лісом. Багато цікавого є не тільки в декларації, а й в інших відкритих джерелах. Наприклад, онук Олексія Івановича, якщо вірити його профілям в соціальних мережах, нещодавно закінчив навчання в приватному Бостонському університеті. Відомо, що мати Олексія працює в інституті педагогіки. Багато питань до сільського голови не тільки в журналістів. Саме до нього є дуже багато питань, та до його сім'ї. Чи реально це заробити такі гроші? Ні, це нереально. Чесно, нереально. Але в нього багато звань, він вже 30 років на посаді, він ветеран і тому подібне. Ми б хотіли отримати відповіді на запитання, звідки такі доходи. Проте спіймати пана Кодепського на робочому місці виявилося неможливо. Його прямо не день, але якщо його викликають кудись терміново, вищестоящі керівництво, то він тільки що був на прийомі, від'їхав до нашої адміністрації. Проте у заступника інша версія. Скажіть, голова буде? Ні, в кабін поїхав. По передачі дорозі. А в нього сьогодні не приймальний день? Я приймаю. Ми повернулися наступного дня. Вартуємо із самого ранку. Так, вже початок робочого дня, ще нікого немає, тому ми почекаємо трохи. Скажіть, Олексій Іванович сьогодні буде? Ні, він не буде. Він не кабінетний працівник, ну є багато. Ми залишили телефон, аби нам призначили час інтерв'ю, проте за 2 тижні нам так і не перетелефонували. Щоб не йти з порожніми руками, ми написали офіційний запит з проханням показати декларації пана Олексія за попередні роки. Я вам залишаю запит як від громадянина України, запит на доступ до публічної інформації. Дякую. Запит зареєстрований. Відповідь за законом нам повинні були надати за 5 днів, але за 2 тижні ніякої реакції. Навіть на сайті сільради, де повинні були публікувати ці документи, порожньо. А це голова Чабанівської селищної ради Олександр Кризлієв. Він головою тут з 2015 року. Ось декларація за минулий рік. Зверніть увагу, дружина Тетяна вже на початку 2016 року суттєво покращує свій майновий стан. Купує машину та квартиру в Софіївській Борщагівці. Приблизно в цей же час родина Кризлієвих починає будувати ось цей будинок. З реєстру судових рішень ми дізнались, що за 1,5 роки роботи сільським головою пан Олександр отримав кримінальне провадження. Службові особи Чабанівської селищної ради, перебуваючи у попередній злочинній змові із службовими особами ТОВ «Будівельна країна Вакан», склали та підписали офіційні документи із завідомо неправдивими відомостями, що дало змогу безпідставно перерахувати на користь даного товариства бюджетні кошти у великих розмірах. ЗМІ пишуть, що раніше Олександр Кризлієв був головою державного підприємства Міноборони, де став відомий оборудкою з продажем історичного будинку в центрі Києва. Місцеві жителі до цього ставляться по-різному. Ви знаєте, що проти селищної ради відкрите кримінальне провадження? Знаю. За підписом голови. Як ви до цього ставитесь? Знаю. Може, якась провокація. Почув ставати головою сільради, щоб що так просто отримати голу зарплату. 7-й рік Микола Шмаюн працює головою сільської ради Щасливого. Ось його перша декларація за 2009-й. Як бачимо, нічого особливого – ані грошей, ані квартир. Лише зарплатня 5 тисяч гривень на місяць. А тепер погляньте на декларацію за 2013 рік. Вагомі покращення, які ніяк не дають спокою тутешнім мешканцям. А он вже виявлено жовтий дом, а то, блін, коричневі вікна, а то повністю її там етаж викуплений повністю. Короче, не так. Квартира, де іменно? Знаю, що старша, по-моєму, тут точно вона живе. Приблизно 4 роки тому в селі Щасливе виросла ось ця чергова забудова.
в якій у дружини Миколи Шмаюна з'явилося одразу 3 квартири та 2 нежитлових приміщення. Це при сукупному доході родини в 700 тисяч гривень. Від підприємницької діяльності пані Ольга в 2016 році отримала майже 1 мільйон гривень. Тож ми вирішили розпитати, який бізнес приносить дружині голови сільської ради такий прибуток. Ви можете пояснити, звідки ці гроші? Ну, то не питайте, вона займається бізнесом, я ж. А яким бізнесом вона займається, що вона робить? Я ж кажу, то ви в неї попитаєте. Пан Микола наче не знає нічого про діяльність своєї дружини, але ще на початку свого головування віддав її фірмі цілий гектар лісу. На цьому місці тепер стирчать 2 багатоповерхівки, а поруч йде будівництво. До речі, фірма «Кіа Центр» тепер вказана в його електронній декларації. На відміну від статків дружини, про свої голова села розповідає відверто. Міняю машини, починаючи з 86-го року. І я з періодичністю їх міняю там, ну так, як дозволяє мені там мої можливості, ну за цей період я змінив їх 10. Прямуємо далі. Це Зазим'я. Голова тутешньої сільської ради Людмила Спичак керує селом вже 13 років. Ще на початку своєї кар'єри вона звела ось такий маєток. І тривалий час лише він був в її паперових деклараціях. Кримінальна відповідальність змушує згадати навіть те, чого наче не існувало. Наприклад, в декларації голови Зазимської сільської ради в 2015 році не було ніякої домівки і майстерні. Аж як диво, в 2016 році вони з'явилися. Можливо, мова йде про домівку на тому березі цього штучного пруду, що знаходиться на ділянці, яка належить сину пані Людмили. Одіозних сільських голів в Київській області вистачає. Задекларовані мільйони оборудки з землею, гарні маєтки та нові квартири. Але попри такі статки, на робочому місці їх не знайти. Олександр Федорович є? Так, зараз немає. А коли він буде? Не можу вам точно сказати. Зараз немає. Олександр Федорович, мабуть, вже немає. Так, а коли він буде вільний? Я ж сказала, ви запит написали письмовий? Мені потрібно з ним поспілкуватись, коли він буде вільний. Все отримаєте в письмовому вигляді, коли він буде вільний. Повну перевірку декларацій для пошуку фактів незаконного збагачення повинен проводити новостворений антикорупційний орган – НАЗК – Національне агентство з питань запобігання корупції. В НАЗК уважно вивчають декларацію. Потім звіряють її зі всією офіційною інформацією, яку їм вдається отримати. Надсилають запити в державні органи, звіряють із реєстрами, з інформацією в ЗМІ, в інтернеті, з поясненнями самого чиновника та звертаються за кордон. В кінці вони вирішують, чи правду вказав можновладець, чи нічого не забув писати, чи не приймав він ключові рішення стосовно фірм його родичів та, врешті-решт, де він взяв такі кошти за чесні роки на держслужбі. Відомості про нечистих на руку чиновників НАЗК відправляє або до суду, або до правоохоронних органів. Обов'язкові перевірці не всі підпадають. Якщо нас повідомляють журналісти, ми, звичайно, розпочинаємо повну перевірку. Ми проводимо моніторинг способу його життя. Всіх ніхто не буде перевіряти. Це фізично неможливо. В практиці, на жаль, вони абсолютно провалюють цю роботу. Тому що з початку, фактично, листопада НАЗК не спромоглося перевірити жодної декларації. Навіть після оприлюднення декларацій всіх чиновників антикорупційні органи перевіряти не будуть. Але кожен громадянин України, який знає чи виявить факти незаконного збагачення, має повне право звернутися до НАЗК і вимагати перевірки посадовця. Як мінімум, кожен зацікавлений громадянин України може зайти на сайт НАЗК, побачити там декларацію посадовця, який його цікавить, і співставити те, що він бачить біля хати цього посадовця, із тим, що написано в його декларації. Якщо ви бачите, що місцевий чиновник їздить на крутому автомобілі або живе в шикарному домі, яких немає в його декларації, або його статки набагато вищі за зарплатню, повідомте про це не тільки в Національне агентство з питань запобігання корупції, але й в поліцію. Адже саме вони розслідують корупцію в місцевому самоврядуванні. Озброюйтесь новим інструментом боротьби – електронними деклараціями.